14 серпня мобільна бригада Смілянського центру первинної медико-санітарної допомоги працювала у приміщенні міського виконавчого комітету. Працівники муніципалітету приєднались до масової вакцинації від COVID-19. Загалом цього дня було провакциновано 17 осіб, більша частина з яких – це колектив міського фінансового управління. Отримала щеплення і начальник фінуправління Юлія Любченко. Мобільна бригада Смілянського центру первинної медико-санітарної допомоги наразі постійно отримує колективні замовлення на проведення вакцинації від COVID-19 на робочих місцях. Нагадуємо, що в Смілі для проведення щеплення майже завжди є 4 види вакцин – Pfizer, CoronaVac, Moderna та AstraZeneca. Про наявність тої чи іншої вакцини можна уточнювати у сімейного лікаря чи безпосередньо у центрі вакцинації. На території міста щепитись від COVID-19 можна також у профільному кабінеті в поліклініці імені Тараса Шевченка, також у центрі вакцинації, який щодня працює у фойє міського будинку культури.